ну вот говорят так, вот, человек помирает, душа отлетает або в рай, або в ад. А далі що? А? Чекання суда. Всього. Чекання суда. Ну от уже, наприклад, суд відбився. Далі що? Ну, наприклад, уже от душа трапила, вже ведає штабу героя, що нам там далі буде робити. Это я не ведаю. Ну, бывает, спытаешься у человека, ну а что дали? Ну там блаженство, там будет счастье, там будет добро. А что? Я не ведаю, это может моя такая еретичная думка. Мне думается, что развитие никогда не кончается. И когда нам Бог судит трапить у некой высшей сфере, там так само некая будет работа. Я думаю, так, это може моє особисте міркування, можна розходитися з неким догматичним поглядом, але я думаю, що не може такого бути, що ми тут на землі, просто на землі ми рихтуємося до чого? До ніякої іншої роботи. Ми повинні, от є заповіді, є які норми, є. І коли чоловік, хтось із святих же сказав, що коли тут душа не навчилася там любити, не навчилася відчувати, там вона буде сліпою, глухою. Коли вона некі почуття свої не привчилася до добра, там, до любові, до некого такого. І ось такий вірш у мене називається «Диптих крижа». Диптих – це така форма вірша, коли два вірші одною темою об'єднані. «Диптих крижа» на цю тему. А раптом, як скончиться шлях чоловічий, і дойде життя до межі, ми, Божими дітьми, заступимо у вічність. На новому, крутим, віражі. Нас вабять світлом далечині сусвітів, бо десь чекає знеможений дух. На самой далекой блакитной планете уже розпочався заходячий рух. І нас там чекають, без нас там не зможуть одоліть у неба приступки биття. І ладять для нас там крижі на Голгофах. І прагнуть ніби відкриття. Не за морем, океаном, не за островом Буяном, за медведицей великой, де за млечним шляхом есть земля. Чорний ворон напророчив, як закриють мої очі, і мене туди покличуть, легкой чайкой белоликой буду я. Побудують криш дубовий, а на скроні вянок терновий, будуть бить мене бичами, як Христа. Пошкодуйте ж мене, люди, коли раптом гетак буде, обираєм шлях ми самі. Не пристать, не спиниться і не збочить, як закриють ваші очі, то і вас услед покличуть. Обач, стать, на одним шляхом ходим, у спрадвечном карагоде от Амёбы все приходить до крижа. Пошкодуйте ж себе, люди, коли раптом гетак буде, не просили, не любили, як казав, вось з 12 поцілує і одійде, як завсюди, потороча, здрадив знов. Пошкодуйте ж мене, люди, так хотя, як Бога Юда. Мне ж так хочеться